Загальна сума бюджетних коштів, яку в Мукачеві витратили на ремонт та реконструкцію доріг місцевого значення та внутрішньоквартальних проїздів, складає понад 22 мільйони гривень. Таку інформацію ми отримали на підставі звітності. На внутрішньоквартальні проїзди з цієї суми було виділено понад 18 мільйонів гривень. Як відремонтовані дороги та проїзди виглядають після зими – дивіться далі. А ось так практично на 1,5 мільйони гривень відремонтували внутрішньоквартальні проїзди по вулиці Верді 2, 4 і 6. Повноцінно зроблені лише входи до під'їздів та викладені бордюри. Все решта чи то на незавершеній стадії будівництва, чи то на початковій. Зі слів місцевих жителів, ремонт розпочали ще в листопаді. Звичайно, що через погодні умови та наближення зими роботи призупинили. Однак люди вже декілька місяців відчувають постійні незручності через безлад на дворі. Дощ піде, болото, з коляскою не можеш вийти з двора. Великі незручності. До під'їзду нам зробили, а далі залишили там і двірі, все. Тут не можна було зайти, тут такий калюжі були, що ужас. Не пройти, не проїхати, що тепер робити роду. Тим не менше цікаво інше. Чи будуть все ж таки доробляти цей внутрішньоквартальний проїзд за кошти, виділені у 2016 році? Чи 1,5 мільйони коштує бруківка під під'їздом і декілька бордюрів? Тим не менше ситуація не на всіх відремонтованих внутрішньоквартальних проїздах така. А от на Закарпатській 6 внутрішньоквартальні проїзди відремонтували повноцінно. Можливо, без бруківки біля під'їздів, однак акуратно, а головне, місцевим жителям подобається. Внутрішньоквартальні проїзди на Лисенка, Одеський, Токаря, Донського відремонтовані добре. У місцевих є лише декілька зауважень до підрядників. Ну чого, от видите, як треба прямо зробити, щоб машина не заїжджала, який мусор вибрасує, от цей кусок. Ну, 2 метри, 2,5 метри. Не доробили? Не доробили. Все. А все інше вам, в принципі, подобається? А остальное чітко. Насипали камней, бросили і ушли, ну, щоб можна було землі. І вони землю возили там вдоль этого. Хорошо з землі сюди, эту, потім так. Даже ми б самі вже зарівняли, ну, і щоб вони завезли. Ну, так побросали камні. Була грязь по колено тут у нас, в нашому районі. Зараз прекрасно. А от з відремонтованими автошляхами у місті ситуація гірша. Виділили на їх реконструкцію, згідно звітності Департаменту фінансів Закарпатської ОДА, трохи більше 4 мільйонів гривень. І відразу виникає запитання, скільки з них пережили зиму? Мало. І неважливо, робили там ямковий чи поточний ремонти. Ситуація не надто приємна практично на всіх. Особливо цікава на вулиці Руській. А це вулиця Руська. По ній не те, що їхати, ходити важко. Минулоріч з місцевого бюджету на її реконструкцію було виділено 1 мільйон 642 тисячі гривень. Що передбачала ця реконструкція, незрозуміло. Все, що впадає у вічі на сьогодні – це тотальне бездоріжжя, відсутність будь-якого асфальтованого покриття і болото. Однак повна відсутність принаймні якоїсь проробленої роботи на таку суму. Щодо інших відремонтованих вулиць, то тут ситуація трохи краща. Трохи, бо перевершити вулицю Руську неможливо. Проте ями на вулиці Токаря, Данила Галицького, Миру, Івана Франка та інших вражають своїм діаметром, просторістю, а головне – кількістю. Чому місцева влада з року в рік виділяє мільйони безвідповідальним організаціям, які не можуть належним чином відремонтувати дороги? Принаймні так, щоб користуватися ними можна було більше року. Об'їхавши більше 20 вулиць в місті, реконструкцію яких проводили у 2016 році, ми знайшли не так багато, які після морозів не розтанули разом зі снігом. Одна з небагатьох вулиць, яку ремонтували у 2016 році, яка пережила зиму і виглядає більш-менш нормально – Підгорянська. Ні ям, ні тріщин, ні претензій. А от серйозні претензії виникають щодо реконструкції вулиці Потушняка. На неї також виділяли кошти у 2016-му. Однак жителі вулиці не пригадують тут ніякої техніки, а тим більше ремонтних робіт – у минулому році. На цій дорозі ремонт не проводився не тільки в 2016 році, а я думаю, що взагалі не проводився, тому що ця дорога, дякуючи всім мешканцям цієї вулиці, була зроблена за рахунок власного кошту і проведена і каналізація, і дорожне покриття. Цю інформацію я не знаю, не хочу не спростовувати, не підтверджувати, але
Тим паче у 2016 році ніхто нічого тут не робив. Тож постає питання, куди пішли кошти платників податків у цьому випадку?